Всім привіт! Це огляд прошивки щотижневої для Redmi Note 3 Pro, а саме 6.12.15 на Android 6.0.1. Що можна сказати? Прошивка як для щотижневої дуже стабільна. Багато що не додавали, але от хто не бачив, це ось така анімація недавніх програмок. Також додавали ось робочий стіл. Він, в принципі, був і на минулій прошивці 6.12.8, здається, так. І з ним були деякі проблеми, але тут все вирішили, в принципі. Проблеми були ось саме з виглядом заблокованого робочого столу. Зараз все окей. Там іконки не можна було переміщати, коли ось тиснути на цей повзунок, а зараз все окей. Добавили, в принципі, сповіщення на заблокованому столі, їх можна свайпнути від самої батареї. Також, коли сповіщення від батареї, там буває чи 15%, чи 5%, що потрібно зарядити, це можна забрати. В минулих прошивках це не можна було забрати. І взагалі не показувалося на екрані блокування. Також додали, власна точка доступу, тут можна виключати чи класти в чорний список пристрої. По IP-адресі можна їх виключати, або, ну, ось бачите, зараз ніхто не під'єднує, тому показати наглядно не можу. В принципі, баг, який був у минулих прошивках, лишився тут. Це, в принципі, екран блокування та сканер відбитків пальців, керування відбитками пальців. Коли відбиваєш, наприклад, якийсь інакший палець і закінчується налаштування, то вибиває повністю всі налаштування і пише суто сама програмка налаштування і пише, що неправильно вона була закрита. Цей баг лишився. Добавили, що в музичному плеєрі ось якість музики чи якось якість чогось там музикального HQ. Тут я не знаю, я не можу на MP3 включити в наушники взагалі ніяких. Я думаю, що це суто на формат FLAC і можеш якийсь кращий бітрей, там де більше 1000 кілобіт в секунду. В принципі, все лишилося. Ну, я думаю, що це все. Дякую за увагу.